Пропонуємо вашій увазі один з простих і дуже смачних способів приготування ікри річкової риби – оладки з ікрою та цибулею. Для приготування цієї чудової страви нам знадобиться 400 грам ікри карася або іншої річкової риби, 5 грамів солі та перець за смаком, цибуля 120 грамів, борошно 100 грамів, а також 2 великих курячих яйця. Якщо ж у вас є інша кількість ікри, кількість усіх інгредієнтів збільшуємо або зменшуємо пропорційно. Ікру річкової риби нам необхідно добре перебити виделкою до однорідної маси. Чому саме виделкою, а не блендером? Тому що паралельно слід відділити плівку від ікри. Вона гірка і смаку не додає, а виделкою це зробити досить просто. Видаляємо плівку ікри, наскільки це можливо. І ретельно розбиваємо ікру. Результат має бути таким. Уся ікра перебита до однорідної маси. Ось так. Наступним кроком посолимо ікру. Обраної кількості солі вистачить на нашу масу ікри. Однак, залежно від ваших вподобань та смаків, солі можна додати менше або більше. Далі розбиваємо курячі яйця. І додаємо їх до ікри. Після чого ретельно перемішуємо виделкою або іншим зручним для вас способом. В результаті маємо отримати однорідну масу. Трошки магії. Ось так. Тепер подрібнимо цибулю. Цибулю можна порізати ножем або подрібнити блендером. Кому як зручно. Після цього ретельно розмінаємо її руками. І додаємо до ікри. Готово. Наступним кроком нам слід додати перець за смаком. А також борошно. Знову перемішуємо до однорідної маси. Ось і все, усі інгредієнти ретельно перемішані і можна переходити до плити. Нагріваємо пательню. Наливаємо рафіновану олію. Та викладаємо нашу суміш невеличкими порціями. Смажимо оладки на середньому вогні до золотистого кольору з обох боків. Тепер викладаємо наші оладки на паперовий рушник і подаємо до столу. Ці чудові оладки смакують як теплими, так і охолодженими. Смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку до відео та очікуйте на нові крутезні відеоогляди від Wild Thunder Fishing.